Він написав нам смс 18 травня: «Я живий, в мене все добре, не переживайте». І все, більше зв'язку в нас з ним не було. Ми почали свою боротьбу ще тоді, коли наші діти були в Маріуполі, коли вони були на Азовсталі. Він був неподалік, в сусідньому бараці. Що відбувалося там, син не бачив, вони чули лише крики. 29 місяців хмельничанка Світлана Свідерська-Луб чекала сина азовця з російського полону. До України його повернули під час чергового обміну 18 жовтня 2024 року. Цей день Світлана наближала, конвертувавши біль у боротьбу. Як, розповість сама, вона з нами на Суспільному. Вітаю! Вітаю! Світлано, щиро радіємо за вашу родину, за кожного українця та українку, яких повернули з російського полону. Дякую щиро. Віриться, що син вже в Україні? Спершу, звісно, не вірилося, допоки сам не зателефонував і не сказав, що він вже є в Україні. А на сьогоднішній день ми його вже бачили двічі, тому вже більше вірив в те, що він разом з нами в Україні. Триває реабілітація. Як Юрій наразі почувається? Дякую, вже краще. Перші дні реабілітації проходили досить активно, тому що щодня було обстеження, щодня були аналізи, перевірки. І також паралельно з тим він назначали певне лікування, крапельниці, уколи і певні процедури. Тому на сьогоднішній день вже і моральний, психологічний, і фізичний стан вже набагато краще. Коли отримали повідомлення про те, що сина повертають, що тоді відчули? Відчула велику радість і полегшення від того, що син вже в Україні. Розуміла те, що в нас розпочинається другий етап боротьби, боротьби за його психологічний і фізичний стан, але це вже приємні клопоти. Коли отримали перший дзвінок від сина за понад 2 роки, що він казав, що ви сказали у відповідь? Син зателефонував о першій ночі, сказав: «Мам, привіт». Я сказала, що: «Привіт, синочок, привіт, коханий», почала плакати, а син мене заспокоїв, сказав: «Мам, ти тільки не плач». Ну, я заспокоїлася, і ми з ним продовжили розмову до 4:00 ранку. Багато про що говорили, багато що згадували, згадували приємні моменти нашого життя, згадували сім'ю. Запитував, цікавився сім'єю, цікавився друзями, цікавився взагалі ситуацією в Україні. Ну, це були безкінченні, напевно, хвилини, безкінченні години розмови, яких чекали досить довго. А які інформації від вас він зрадів найбільше? Найбільше зрадів тому, що всі живі. Він за це дуже сильно переживав. Тому що хвилювався за бабусю, хвилювався за батька, хвилювався за брата, ну і, звісно, за сестер. Але зрадів, що бабуся є, чекає його, і батько з братом також чекають. На зустріч із Юрієм ви також їздили всією родиною? Так. Наша немаленька сім'я, самі рідні, зібралися. Поїхали спочатку в Київ, а вже з Києва своїм шляхом добиралися до реабілітаційного центру, де наразі знаходиться син. Це для нього було несподіванкою, але разом з тим він дуже всіх чекав і дуже всіх хотів бачити. Знаю, на нього чекав сюрприз. Були серед вас ті, кого він ще не бачив. Так, самий наймолодший родич, який його дуже сильно чекав, це 1,5-річний його племінник Максим. Син дуже зрадів появленню Максима і з нетерпінням чекав усіх. Також він зрадів за свого брата Владислава, який зробив пропозицію влітку своїй дівчині. Це для нього також була несподіванка. Військовим син вирішив стати у 2020 році. Тоді підтримували його в цьому? Так, підтримували, тому що насправді син виріс більше з моїм батьком, ніж зі мною, так як я була молода, студентка, навчалася на 4-му курсі, а батько займався вихованням сина більше. І цю любов він прищепив Юрію. Батько мій також був військовий,
І змалечку син хотів хорошої служби, хорошої військової підготовки, спортивної підготовки. Відвідував різні такі спортивні секції, бокс, різні види боротьби, їздив на змагання. Коли всім роздавали повістки, син з нетерпінням її чекав і, звісно, отримавши, зрадів. І відразу на третій день, напевно. Ми вже були з ним у військкоматі, де чекали розпреділення. Після розпреділення його відправили служити в Національну гвардію України, Вінницька область, місто Калинівка. Там він проходив строкову службу, але вирішив перевестися на контрактну службу. І, в принципі, ми з чоловіком його підтримали, тому що він дуже сильно цього хотів. В грудні місяці 2021 року він ввечері зателефонував і сказав, що «Мам, я на завтра взяв білети, їду в Маріуполь і буду служити в полку Азов». Ну, це для мене була дійсно несподіванка. Тому що ми не розраховували, ми не надіялися на те, що він переведеться. Але його рішення ми з чоловіком підтримали. Вранці виїхали до Вінниці, провели його на потяг і благословили в дорогу, благословили на щасливе повернення. Повномасштабне вторгнення Юрій зустрів, власне, в Маріуполі в складі тоді ще полку Азов. Тоді була можливість з ним спілкуватися? Перших декілька днів, буквально лютого місяця, то можливість спілкуватися, звісно, була. На другий день повномасштабного вторгнення йому виповнилося 20 років. Зв'язку зранку не було, але вже ближче до вечора був зв'язок. Ми з чоловіком зателефонували, привітали. Ну, це, можна так сказати, не було сильне привітання, але було привітання і бажання залишитися живим і повернутися додому живим. А вже потім, в березні місяці, в нас зв'язок втратився. Зв'язку не було 3 неділі. Ми шукали його по інтернет-ресурсах і також дзвонили на гарячу лінію нашої частини. Всі говорили, що в поранених, в списках загинувших його немає, значить він живий. І ця віра, ця надія нас супроводжувала весь Маріуполь. На Азовсталь Юрій разом зі своїми побратимами потрапили вже 15 квітня під час великої переправи і були до самого виходу з Азовсталі. Коли був вихід з Азовсталі, бачили сина на відео? Під час евакуації з Азовсталі син виходив крайній день, 20 травня. Дуже довгий час ті, які виходили 20 травня, вважалися зниклими безвісті, тому що не було списків за 20 травня. Але за декілька днів російська сторона на своїх телеграм-каналах виставила відео з виходом саме цього дня, на якому було чітко видно, що наш син склав зброю, командир подякував за службу і пішов в стрій до автобусів, які вже мали їх евакуювати на непідконтрольну територію України. Тоді зв'язок з Юрієм вже був втрачений? Так, крайній раз він написав нам смс 18 травня, я живий, в мене все добре, не переживайте, і все, більше зв'язку в нас з ним не було. У ніч на 29 липня в Оленівці стався теракт. Масове вбивство полонених. Юрій був також там. Юрій був в Оленівці, але, на щастя, його не було в бараці 200. Він був неподалік, в сусідньому бараці. Що відбувалося там, син не бачив. Вони чули лише крики. За кілька днів після цього теракту, пам'ятаю, ви разом ще з 300 українців вийшли в середмістя Хмельницького з акцією на підтримку військовополонених. Була акція нагадування про теракт в Оленівці, тому що це наймасовіше вбивство наших полонених в полоні, якого в історії ще не було. Жорстоке вбивство більше 50
воїнів саме полку Азов були підступно знищені, вони згоріли заживо в параці 200. Більше 90 чоловік отримали важкі поранення різного степені. Нам потрібно було говорити про те, що Росія не дотримується Женевських конвенцій стосовно поводження з військовополоненими, і потрібно було донести до світу цей теракт, тому що Росія на своїх каналах і своєму населенню пропагандувала знищення наших військових нашими ж Збройними силами України. Але ми почали свою боротьбу ще тоді, коли наші діти були в Маріуполі, коли вони були на Азовсталі. В квітні місяці це були перші акції в Києві, на які з'їжджалися з всієї України рідні військових, які були на той час в оточеному Маріуполі. Ми просили про деблокаду Маріуполя, згодом ми просили про екстракцію наших військових в третю країну. Серпень 22-го ви разом з рідними інших військовополонених та волонтерами започатковуєте акцію в Хмельницькому «Поверніть героїв з полону». Наразі в місті їх вже відбулося 116, ви були практично на кожній із них. Ми маємо бути голосом тих, може за себе цього сказати, маємо бути голосом наших полонених. Ну і маємо боротися за них так, як вони боролися за нас. Наша боротьба не завершилася, ми її продовжимо, тому що я знаю, як це чекати. Я знаю, як зустріти і як дочекатися свого рідного з полону. І важливо підтримувати рідних, які досі чекають, які досі не знають, чи їхні рідні живі, які досі не мають ніякої інформації стосовно своїх рідних, які знаходяться в полоні. Адже ми за свого сина також більше 2 років абсолютно ніякої інформації не мали. Тому на сьогоднішній день ми маємо підтримати тих рідних, які досі чекають, і дуже віримо в те, що кожна мати, кожна дружина, кожна сестра, кожна наречена, кожні батьки дочекаються свого рідного. Так, будемо всі разом цього чекати. З цією акцією ви були в різних містах України, також їздили з нею за кордон, але для цього попередньо ви мали відмовитися від депутатського мандату. Вперше наша акція за кордоном мала відбутися в Кракові. Білети вже були придбані, сумки зібрані. Але, на жаль, коли я прийшла писати заяву на відпустку для того, щоб їхати за кордон на акцію, мені повідомили, що так як я депутат територіальної громади, я не маю права виїзду за кордон, тому що згідно постанови 69-ї усі депутати різних рівнів не мають права виїзду за кордон. Перше, що я зробила, це зателефонувала на гарячу лінію прикордонної служби України, і вони мені сказали про те, що так як матір ми вас розуміємо, але так як є постанова, ми, на жаль, вас через кордон не пропустимо. Тому першу акцію я не змогла відвідати і залишилася тут вдома. Коли відмовилися від мандату, у вас вже була така можливість і ви поїхали з акцією до Польщі. Так, ми поїхали в Люблін. Там зібралося дуже багато людей, багато українців наших, українська діаспора. Прийшли підтримати навіть мої знайомі, які на початку повномасштабного вторгнення залишили свої домівки і також з дітками виїхали. Було дуже приємно те, що так далеко, і вони приїхали підтримати мене, підтримати родини військовополонених. Була приємно вражена цим. А як реагували місцеві на таку акцію? Долучалися? Місцеві жителі також багато долучилися до цієї акції, вони прийшли, підтримали, тому що Люблін не настільки велике місто, і вони всі дружні, згуртовані. Наші волонтери, які були за кордоном, організували цю акцію, вони зібрали дуже велику кількість людей, велику кількість преси. Ми говорили українською мовою, а перекладачі перекладали польською мовою. Я заздалегідь підготувалася до виступу і інформацію, розповідь про свого сина, про боротьбу всіх військовополонених гарнізону Маріуполя я зачитувала на польській мові.
Питання військовополонених ви піднімали також на жіночому всеукраїнському конгресі. В листопаді 2023 року я була запрошена спікеркою на 7-й український жіночий конгрес, де я мала змогу розповісти про 69-ту постанову, як вона мене торкнулася, і також змогла донести присутнім про події, які відбувалися на той час в Маріуполі, і про те, що дуже багато наших військових досі перебуває в полоні, про те, що ми за них боремося, про те, що ми їдемо за кордон з різними акціями. Наші рідні військовополонених також їздили за кордон і до Папи Римського, і в Туреччину їздили. Тому це було важливо розповідати про те, що ми боремося. Навесні 2023 року ви та інші рідні військовополонених безвісти зниклих висадили в середмісті Хмельницького алею нескорених. Алею нескорених ми висаджували з саджанців молодих магнолії. Ми вірили в незламність наших мужніх воїнів, які знаходяться в полоні, і вірили в те, що коли почнуть квітнути квіти, закінчиться війна, і всі наші рідні повернуться додому. Ми цього року відвідували саме наше дерево, були, проходили біля нього, і наше дерево живе. Чи хотіли прогулятися цією алеєю вже зі своїм сином? Я думаю, що коли син повернеться, ми прогуляємося і алеєю слави, і алеєю нескорених магнолій, і ще багато тих місць, де ми саме говорили про наших рідних. Взагалі, розповідали Юрію про те, що ви чекали його, не склавши руку? Син знає і знав, що я не зможу скласти руки і просто мовчки чекати його. Він сказав, що я знав, що ти будеш боротися за мене, але я не знав і не думав, що ти будеш так потужно боротися. От він був приємно вражений нашою боротьбою, адже боролася не одна я, наша вся сім'я і наша вся родина боролася за нього. Особисто вас змінила війна і цей період, коли син був у полоні? Протягом першого року боротьби не хотілося нічого, а особливо звертати на себе увагу. Я тоді зовсім не фарбувалася, і це почало відлякувати суспільство. Неодноразово мені говорили, що подивися, яка ти стала, подивися на себе в дзеркало. Я зрозуміла, що моя душевна біль, моя душевна така розпач, нікому вона не потрібна або багатьом не потрібна. І тому вирішила змінити образ і вже в новому стилі боротися за наших рідних. Віру надавала молитва, надію надавала молитва і силу також надавала молитва. Я зрозуміла те, що потрібно більше уваги приділяти своїй сім'ї, цінувати кожну мить перебування своєю сім'єю, своїми рідними, насолоджуватися цим, берегти своїх рідних, шанувати. Тому що поки всі разом, тоді ми є сила.